Пройти майже 2 кілометри високогір'ям, щоб висадити молодий хвойний ліс. Саме такими є робочі будні працівників долішньо-шепітського лісництва, які з початку весни розпочали посадку сіянців смереки та ялиці. Як розповідають самі лісівники, окрім труднощів подолання гірських шляхів, існують також особливості і методи щодо саджання самих дерев. Ми її називаємо по-місцевому підкрампу, тому що тут меч колеса в цих умовах, кам'янистих ґрунтах нам не підходить. Площадками 30 на 30 сантиметрів, розміщення 2 на 08, висаджується та головна порода, яка відповідає типу умов місця зростання. Тут основна порода – це ялина, смерека по-нашому, і вона змішується рядами із ялицею. Ну і відповідно, наразі можете бачити, як наші працівники виконують саме цю посадку. В майбутньому тут буде готовий стоячий ліс, який, ну, відповідно, буде виконувати свої властивості. Окрім працівників лісництва, участь у засадженні ділянки ялиною взяли також представники громадської ради при Чернівецькому обласному управлінні лісомисливського господарства. Ми чітко усвідомили, що громадська рада не тільки повинна здійснювати громадський контроль щодо порушень розкрадання лісодеревини у лісових лісогосподарських підприємствах, а й насамперед повинна сприяти щодо відновлення і збереження лісів Карпат. Загалом засадження ділянок молодими деревами на Буковині відбувається в рамках лісовідновної кампанії, яка триває з березня і до кінця травня. Якщо говорити мовою цифр, то у нас вже більше на території більше ніж 500 гектарів проведено заліснення, відновлення лісів і висаджено руками лісівників більше 1 мільйона саджанців і сіянців. Ще близько така сама кількість буде висаджена в цьому році. Петро Гайдашчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».